Пенальті реалізують футболісти Колоса. Арне Вільхамсон забиває. Реакція двічі вже подумала.
Сегодня с вами Бахкардан Юлиус Огас. Вот права на вилле. Хороша скрытка. Хороша падіння. Команда Костишина на Алипуті. Ще без особливої небезпеки. Варто складами. Місто зорі, але все-таки Каткаті. Каткаті вот в одному м'ячу відбирає. Робить все-таки на виступ передачу. Зараз Маман Корос обирає. Вільямсон.